Однажды Микол у себе на кухні ножом нарізав собі сало. Казала йому мати Україна, служить і повістку прислала. І зразу в Миколі на дупі проход оживів і став очень узким. Микола змикнув, що к чому, і зразу начав кричать: «Я русський! І я бил всегда! Я русский! Крым це Россия! Я русский! Всем бандерам на зло! Я русский! А Зеленский